Володимир Воля, політичний експерт, експерт з міжнародних питань з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго здоров'я. А чи могли б ви оцінити, власне, з політичної точки зору ту ситуацію, той накал пристрастей, так, який відбувається, власне, зараз між Україною та Іраном, і оцінити поведінку Ірану, тому що досить вони мовчазно поводять себе в цій ситуації. Власне, от пан Кулєба нагадав і про вибачення. Будь ласка, вам слово. Так, насправді я поділяю більшість тих позицій, які озвучив пан Кулєба, щодо вибачень, щодо міжнародно-правової відповідальності, щодо компенсацій належних, правда, з приводу компенсацій є різні точки зору, але це буде результат виключно переговорів між Україною та Тегераном. Що стосується позиції іранської влади, то я думаю, що вона хоче мінімізувати для себе витрати і ризики, пов'язані з подальшим розвитком подій і з точки зору розмірів компенсації, багато чого іншого, тому це було затягування. Спочатку не хотіли визнавати, що це була справді літак був збитий іранською ракетою, не випадково щось там трапилося, да? А саме протиповітряна оборона Ірану збила цей літак. Ну і ми бачили, що певною мірою Іран начебто й проводив розслідування. Так, вони там заявили, що знайшли винуватого в тому, хто, тобто того, хто безпосередньо запускав ракети протиповітряної оборони. Потім з'явилася версія, що це можливо одна з установок не була переналаштована, її перекинули з одного боку Тегерану, з південного на північний, і вона в іншому напрямку була налаштована. Мені важко сказати з приводу налаштування, але так, можна вбачати, що Іран певною мірою затягує момент і компенсації, і відповідальності. В тому числі, коли не передавали оці чорні скриньки Україні. Тобто вони щось тягнули час. Далі, я думаю, чому вони не передали до України, тому що Україна дуже швидко почала заявляти такі жорсткі вимоги, і я думаю, що для іранців Україна стала виглядати як країна, яку підштовхують Сполучені Штати. Тому вони передали до Франції, Франція для Ірану є така собі доволі нейтральна держава. Це не Сполучені Штати, не Велика Британія чи ще хтось. Тому для них Франція виглядає не союзником, але й не таким ворогом. Тому ми пригадуємо, що дуже багато країн тоді зголошувалися бути також стороною вирішення цього конфлікту і цієї ситуації. Ну і загалом ви згадали про затягування і компенсацію. От Дмитро Кулеба вчора в своєму твіттері написав, що представники Ірану пообіцяли вже до кінця наступного тижня прибути до Києва для обговорення компенсації за збиття. Розраховую, що цього тижня іранська сторона підтвердить дати і склад делегації. Зустріч дуже важлива, аби просунутися вперед у справі встановлення справедливості. От, власне, чи можете ви приблизно якось сказати, про яку компенсацію ми можемо требувати? Ну, звичайно, для кого це? Це для родин, в першу чергу. І ще кому належить компенсація у цій катастрофі? І, ну, і звісно, про які суми можемо говорити? Ну, можливо, знаєте, є світові приклади у вас. Від чого, власне, залежить? Це від політичних домовленостей залежить розмір компенсації? Фактично, там є певні критерії світові. Здається, 200 тисяч, я боюсь зараз неправильно сказати, тому що купа цифр різних. Тобто справа в тому, що Іран готовий заплатити представникам інших держав більше, аніж Україні. Ну і українська влада хоче довести цей критерій, вірніше, цей розмір виплат з іранського боку до того, який платять зазвичай у відповідності зі світовими прецедентами, здається, чикаське, господи, вилетіло з голови, за прецедентами. Тобто це доволі солідна сума, Іран просто не хоче виконувати, заплатити менше, відбитися меншими витратами. Ну і тут ще ж питання розслідування. Насправді так, іранці
заявляли декілька разів, що вони готові до переговорів з приводу Суми. Але знову ж таки, Сума визначатиметься врешті компромісом між українською позицією та іранською позицією. А що стосується визначення остаточного, тут ще залежить все від завершення розслідування. Зараз оці скриньки чорні знаходяться у Франції, да? От вони розшифрують і скажуть, що там було чи не було. Якщо ж скриньки не підлягають записи там розшифруванню, да? Тобто їх не можна, то ситуація заплутується, затягується. Переговори відносно компенсацій теж можуть тягнутися дуже довго, тому що зі скриньками може виявитися ситуація, коли є незрозумілі, непрояснені моменти, які дозволяють доволі широко трактувати те, що відбулося з катастрофою українського літака. Отже, компенсації ті, які повинна виплатити МАУ, вона виплатить. Компенсація з українського боку – це членам екіпажу. Є вимоги з боку родичів, які хочуть такі компенсації, щоб там в мільйон, да? Не пам'ятаю вже в яких. Один це хочуть, щоб отримати стільки, щоб їхніх дітей можна було довести до Власне, забезпечити дітей, тому що так, ми знаємо, що є у пілотів по двоє дітей, у дружині, так, вони кажуть, ну, про те, так, що їм треба дітей піднімати на ноги, ставити, так. Так. Оце для цього, щоб вивчити, довести їх до дорослого стану. Дивіться, пане Володимире. До повноліття. Пане Володимире, дивіться, от ви просто сказали цікавий факт про те, що да, чому там Іран вирішив передати Франції, тому що для них це більше така нейтральна країна. А чи не могли б ви, власне, от нам вказати, на які, через які саме заяви, через яку поведінку от Іран, ну, от ми підштовхнули Іран до того, що він вирішив от менше комунікувати з Україною і все ж таки піти до більш нейтральної країни. Що ми такого зробили? Де був тиск? Це були перші тижні, перший тиждень розслідування. Якщо пам'ятаєте, були тоді дискусії, збитий чи не збитий літак. Чи з приводу причин катастрофи. До речі, Кулеба тут цікавий момент позначив, чому саме український літак був збитий. Тут з Україною це ніяк може бути не пов'язане, можливо, пов'язане з кимось з пасажирів, але це окрема історія. А от що відбулося фактично, представники України, які були там, врешті, через декілька тижнів після цієї катастрофи, виявилося так, що якась була інформація, яку представники України, які там були на території Ірану, намагалися брати участь у розслідуванні, вони передали Сполученим Штатам. І Сполучені Штати казали, що у нас тут є інформація від розвідки чи від когось ще там, да, що от було таке-то і таке-то. А з іноземних представників, і потім наші, підтвердили, що так, у них була інформація, ось така і така. Тому виглядало, можливо, для іранців так, що українські слідчі, чи хто там був, досліджував цю перші два тижні після катастрофи, вони працювали на Сполучені Штати і передавали інформацію. Ага. Оце могло бути. Плюс доволі жорсткі заяви, вимоги прозвучали з українського боку. І фактично склалося так, що підозра, що наші шпигували на Америку, могла бути, це припущення. А з іншого боку жорсткі вимоги, що от давайте допустити, і можливо тональність не сподобалася іранцям. Ну, а пане Володимире, а хіба може бути інша тональність, коли, по суті, збивають наш цивільний літак в той час і потім ще й не визнають це якийсь час? В той час, як інші, дійсно, як ви згадали, там і пан Кулеба, інші літаки, не, ну, на щастя, не зачепило?
Може бути інша тональність. І чи ми, ну, я розумію, що дипломатія і все таке, але ну все ж таки, це наші люди, наш літак. Зараз я не готовий процитувати, це треба повернутися до тієї історії. Там саме такі доволі різкі вимоги були. Ви розумієте, можна вимагати по-різному, саме текст і тональність. Можна вимагати, але коли це все наклалося з історією, що інформацію передавали Сполученим Штатам, і Сполучені Штати підключилися, розказували, що у них от така є версія, і ця інформація заслужує джерел. Я тоді, коли спостерігав, для мене було цікаво, хто від кого отримав інформацію. Наші від американських агентів, чи американці отримали від наших інформацію, розказуючи від агентів. Тобто, про те, що ким був збитий літак і те, що літак був збитий. Але потім все-таки склалося так з фактажу того, що в ЗМІ, що все-таки наші були на місці, і вони потім озвучували наші прямим текстом, що вони бачили пошкодження, характерні для ракет. І тональність, знову ж повертаючись, тональність може бути різною. Вимагати можна по-різному. Але оці два фактори – недовіра і плюс на фоні цієї недовіри ще якісь жорсткі заяви, вони могли бути кваліфіковані як ультиматум і синхронізовані з Сполученими Штатами. І виглядало час від часу так, що позиція Сполучених Штатів і керівництва США, американських представників і українських синхронізувалася. Але це не головне. Знову ж таки, Україні не віддали, віддали Франції, і Франція теж буде розшифровувати. Я не думаю, що Франція буде грати під дудку Тегерана, якщо Тегеран розраховує на щось. Зараз головний момент, який варто очікувати, що з цими скриньками. Що з них можна взагалі витягнути? Ну, іранці кажуть, що не віддають скриньки, то що у нас немає в Україні можливості для того, щоб розшифровувати. Ну, насправді є кілька інститутів, заявляли про це. Ну, заявляли, да. Іранська позиція, в тому числі, не пам'ятаю, хто, чи міністр закордонних справ, чи ще хтось якось заявляв, що ну, таких можливостей немає. Тому вони в більш кваліфіковані руки, так би мовити, передали. Зараз це, звісно, було все затягування часу, швидше за все, тому що рано чи пізно компенсації доведеться виплачувати більше чи менше, але компенсації будуть результатом компромісу. Ага. І я думаю, що може виникнути так, що буде спільна позиція від країн, громадян, яких загинули під час збиття літака. І спільна позиція з приводу компенсації. Все може дійти до того. Тому що Україна самотужки не має, так би мовити, достатніх важелів дипломатичного та іншого тиску на Іран. От коли це буде позиція Канади, там, України і ще декількох країн, тоді це так. От, спільна переговорна група. Тому що важливо в цій ситуації не впустити так, що розрахуються з усіма по тим критеріям міжнародним, да, прецедентам з Канадою та іншими, а з Україною триватимуть переговори окремо і невідомо скільки триватимуть. Тому було б правильно, якби це була консолідована позиція декількох держав, спільна позиція з приводу суми. Почули. Дякуємо вам, пане Володимире, за роз'яснення і експертні оцінки. Володимир Воля, експерт з міжнародних питань, був з нами на зв'язку.